1 січня розпочалася кампанія декларування доходів за минулий рік. Тож олександрійці, які отримали дохід у 2014 році, мають подати декларацію про доходи до 30 квітня, нагадують у податковій. В цей період громадяни, які отримали в минулому році доходи, з яких не був утриманий податок, мають подати декларації і, відповідно, сплатити податок на доходи фізичних осіб в термін до 1 серпня. Основні та найпоширеніші види доходів, які підлягають декларуванню, це доходи від отримання спадщини та за договорами дарування. Одна з найбільших частин кампанії декларування – це доходи, які декларують одноосібники. Тобто ті городяни, які одноосібно обробляють свої земельні ділянки і реалізують з них сільськогосподарську продукцію. Наголошу, що якщо у спадщину отримують члени сім'ї першого ступеня споріднення, тобто діти, батьки або чоловік, дружина, то така спадщина або доход за договорами дарування, вона не оподатковується, відповідна декларація не подається. А от якщо спадщина чи дарування йде від бабуся, від діда, тітки, брата, сестри, від сторонніх осіб, то тут вже має бути сплачений податок в розмірі 5% від тієї суми, яка зазначена в договорі дарування або у свідоцтві про право на спадщину. А якщо ці особи ще є не громадянами України, тобто не резидентами, то ставка буде вже не 5%, а 5 або 17%. Податкова нагадує, олександрійці, які минулого року отримали дохід з 2 і більше місць роботи, і сума цього доходу перевищує 120 розмірів прожиткового мінімуму, тобто понад 146 тисяч гривень, в обов'язковому порядку мають подати декларацію про доходи. Робиться певний перерахунок за механізм окремим і визначається, чи повинна ця людина щось доплатити. Тому що коли доходи перевищують 10-кратний розмір мінімальної заробітної плати, тоді має бути застосована ставка податку на доходи фізичних осіб не 15% по минулому року, а 17%. Тому якщо скласти доход з одного місця роботи і з другого місця роботи, і ця сума перевищить 120 розмірів прожиткового мінімуму, то там вже повинна бути задіяна ставка 17%. Тобто людина повинна сплатити більше, тобто доплатити. Такі особи в Олександрії є, і їх доволі багато, зазначають в Олександрійській податковій інспекції. Також декларуються інвестиційні доходи, іноземні доходи, якщо людина їх отримала за кордоном, і в тій країні, де вона їх отримала, з них не було утримано податок. І практично всі доходи, з яких не було утримано податок, вони мають підлягати декларуванню. Форма декларації розміщена на офіційному сайті Державної фіскальної служби України. Якщо є питання з приводу заповнення декларації, олександрійці можуть звертатися до другої кімнати Олександрійської ОДПІ. Спеціалісти інспекції допоможуть заповнити декларацію. За підсумками минулорічної кампанії декларування, в Олександрії зафіксували 2 мільйонерів. Чи будуть мільйонери цього року, стане відомо вже у травні.